Це такий собі буде гібрид кесонного фундаменту, ленточного і стовпчатого розсвірку. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Все, вибираємо слой до сухого, так само і там. Значить, тут ставимо палубку, а шурф землею закидуємо. Чому не будемо заливати? Тому що пучення буде більше шансів підняти. Тонкий, гладкий бетон тут, потім пленочку обвернемо, буде скользящий. От водичка витікає. Колону обгорнули пленочкою. Не то, що від вологи, а більше від пучення морозного, воно як скользить. І з таким нехитрим апаратом робимо трамбовку. Слой насипали, забили, слой насипали, забили. Не чернозем стараємося, а суглінок кидати. Суглінок менш дренажний. І трамбуємо його послойно. Трамбований ґрунт навколо стаканчика. От маємо лом. Перевіряємо. Плотний. Навіть не віддається слідів від взуття. Зняли ґрунт, трамбували пісочок, стелимо плівочку, екструдер, зараз покажемо. Заходи від морозного пучення. Робимо веранду. Так, розтверк, зняли ґрунту, затрамбували пісочок. Беремо екструдований пінополістирол. Пленку його обгортаємо, щоб він на всякий случай води не набрав. І під межі колонами під розтверк, від пучіння. У нас є 6 колон, заглиблених на глибину 1,20 м. З розширенням п'ятки основання, тобто такі собі фундаменті сетіки без бур. Ці колони вийшли з землі. Далі ми зробили розтворк. Під цим розтворком йде екструдований пінополістирол, тобто фундамент не закопаний в землю. Далі у нас буде йти плита по утрамбованому ґрунту, яка буде передавати навантаження на основу, тобто на ґрунт. Щоб плиту в будь-якому випадку треба було б робити. І це величезна економія. Тобто площа будови зверху буде дотрамбована. Сама плита буде передавати навантаження на ґрунт. Таким чином знімати навантаження з стаканів на всяк випадок. І це додасть стабільності і додасть стійкості цій конструкції. Вже не треба копати на глибину страшенну, на ширину. 50% економія бетону та більше несучі здатності. Трамбуємо. Підсипаємо послойно, трамбуємо. Трамбуємо капілярно відсічка. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. Ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.